ми раді вітати вас на телеканалі Миколаїв. Недільний сніданок, як завжди, пропонує вам смачні корисні страви, корисні поради недільні та поговоримо про те, чим можна зайнятися, куди відправити з дітьми після нашої програми. Як завжди, зі мною в студії Аліса Іванівна, яка нам допоможе готувати корисну страву. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Аліса Іванівна, скажіть, будь ласка, що ми сьогодні готуватимемо? Сьогодні я вам пропоную на сніданок запечені яблука з сиром. Це українська національна страва, тому я вас хочу пригостити сьогодні. Для нашого сніданку нам потрібні яблука, кожне по 100 грамів вагою, 8 штук, сир 480 грамів, яйце 2 штуки, родзинки 100 грамів, цукор 2 столових ложки, крем-кондитерський, джем або сироп. А у нашій вітальні вже зібралися гості, і вони також чекають на нас, тому ми з ними познайомимося, привітаємося. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Як вас звати, скажіть, будь ласка? Марія, а тебе? Даня. Даня. Як тебе звати, Соня? Сонечка. Ксюша. Анна. Посміхнися, Аня. От так буде краще. І їх чарівні матусі. Ірина, Олена та Оксана. Та Оксана, які з нетерпінням будуть чекати, поки ви їм приготуєте сніданок. А скажіть мені, будь ласка, ви часто хворієте? Так. Буває, так? Ні. Ну, хто не часто, то добре. А кашляєте? Буває таке, що кашляєте? Я! Да? Ти кашляєш? А як ти кашляєш? Ну, покажи. Отак кашляєш. Даня, а ти кашляєш? Отак кашляєш, ой-ой-ой, яка біда. Але сьогодні ми з вами, крім того, що будемо готувати сніданок, ми будемо вчитися з вами правильно лікувати кашель. Тому якщо ви хочете дізнатися, як правильно вилікувати кашель без всяких наслідків, залишайтеся з нами у нас, як вдома. А ми продовжуємо і вітаємо всіх, хто до нас приєднався. Сьогодні ми на нашій кухні готуємо недільний сніданок усією сім'єю. І що ми сьогодні готуватимемо ще раз нам? Скажіть, будь ласка. Отже, сьогодні ми з вами готувати буде яблука, запечені сиром, українську національну страву. Для цієї страви нам необхідні яблука. Дітки, ви полюбляєте яблука? Так. Так, сир кисломолочний. Яйце, цукор і додаткові інгредієнти, щоб надати їм більш такого певного смаку, вітамінів і поживних, звичайно, речовин. Скажіть, будь ласка, Алісо, які яблука краще брати? Яблука можна брати різні, отже, звертайте увагу на те, що різного кольору маю на увазі, зелені, жовті, червоні, але ступінь стиглості їх повинні бути, вони трошки такі твердуваті. Чому? Під час запікання вони можуть втратити свою форму і вже будуть мати негарний вигляд при подаванні страви цієї. Сьогодні ми взяли яблуко зелене Голден, так? Так. Чому Голден більше підходить? Голден, воно саме по собі таке має додатковий солодкуватий присмак. І з поєднання з сиром кисломолочним, він має свою кислотність. Тобто воно при споживанні вже буде один одного доповнювати і буде дуже смачно. Не буде кислити, так? Так, не буде оцієї зайвої кислинки. Угу. А що вам більше, діти, подобається, кисле чи солодке? Солодке. Солодке? Ну, сподіваюся, що сьогодні у нас вийде солодка страва. Ви ж постараєтеся? Так. А що нам ще для цього потрібно? Як потрібно підготувати інгредієнти? Отже, давайте почнемо з сиру. Сир ми вже відважили тут на 8 порцій, де 480 грамів. І я запрошу Ксеню, так, Ксюшу, щоб вона нам допомогла і буде перетирати сир. Беремо сир, вже раніше відважений, наберемо невеликими порціями. І отако перетираємо крізь сито для того, щоб набути однорідної такої консистенції. Так, щоб у нас страва наша вийшла дуже смачна і поживна. Будь ласка. Сеня, в тебе дуже відповідальна робота. Так? Робота, тому що Маша, так, у нас Маша в путі, дівчинку. Я пропоную вам збити 2 яйця. На 8 порцій йде 60 грамів яйця. У нас це 2 яйця, так? Так, приблизно. Одне яйце важить 40 грамів, то тут іде півтора яйця. Будь ласка,
беріть Машу, так його збивайте інтенсивно, щоб у нас з'єдналася ця маса. Сонечко, не товкайтесь. Так, і поки дітки у нас будуть готувати, ви так ретельно, да, ретельно так збиваєте, щоб у нас тако набувалася маса однорідна. Так, додаткова сировина – це родзинки. Так, вони будуть насичувати нашу страву і надавати ще більше такий підсолоджений. Їх треба перебрати перед тим, як... Діти, я вам прошу вас, давайте допоможіть мені, переберемо родзинки. Соня, подивіться, будь ласка, на нас. І перебираємо родзинки, щоб у нас була страва теж смачна. І... А як їх перебирати? Які потрібно відбирати родзинки? Родзинка повинна бути ціла, не пошкоджена і, звичайно, без... таких хвостиків, да, паличок, бо треба родзинки... ці хвостики всі обібрати. Так, так, ми їх повинні так видалити. Давайте будемо складати родзинки. Так, мами тут пропонують ускладнити завдання, змішати родзинки з курагою, розділяти. Треба розібрати, подивитися, щоб у нас родзинки були красиві. Мами в нас красиві, не люблять простих завдань. Будь ласка, да. Це дуже... почаще просіть своїх дітей допомагати вам перебирати крупу, родзинку. Це дуже впливає на моторику дитини, це на розумову діяльність. Це дуже... Мовленнєву діяльність так, також. Так, тому приобщайте дітей, залучайте їх до своєї праці. Їм буде цікаво і вам буде зручно, ви будете бачити, що робить ваша дитина. І родзинки ще треба залити окропом, для того, щоб вони набряти і були м'які. Яблука. Це ми вже зробимо, напевно, без дітей, бо це... Так, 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 небезпечно. Яблучка ми беремо з вами і около пліднього треба... Тише, тише, ведіть себе чемно, діти. І так, яблуко треба за технологією очищати скоринку, але я це не рекомендую, тому що воно при запіканні може втрачати свою форму. Ми її залишаємо. І під шкоринкою саме більше знаходяться вітамінів, їх можна пошкодити, і зняти більшу частину. Тому ми беремо з вами спеціальний ніж, такий називається кухонний, він жолобковий. Проколюємо коло насіннього такого гнізда і робимо такі, як надрізи, для того, щоб видалити насіннєве гніздечко. Треба нам зробити такий отвір, щоб покласти потім туди сирну начинку. Залишки ми з вами збираємо. І потім ще можна додати більш такого розширеного. Розширеного. Да, да, да. Спочатку треба обережно це зробити, щоб не проколоти нижню частину. Чому? Бо ми з вами будемо начинювати сиром, і під час запікання ця маса може витікати і буде вже надавати такий неприємний запах. І, звичайно, вже страва буде така пригоріла. Розумієте? Тому ми з вами от робимо такі от вже надрізи. Гарно в... розрізуємо наше яблучко, підготавлюємо і будемо вже укладати на листи, вже такі спеціальні форми силіконові. Ми вже їх використовували, такому, щоб яблучко у нас під час запікання стояло рівненько і не втрачало свою форму. Так, можна і просто викласти, але це просто зручно. Дуже зручно. І потім частіше не треба мити профіль. Так, так. Тому, будь ласка. Добре, зараз з вами будемо підготовлювати всі яблука, обов'язково. Так, а поки наші головні куховари підготують нам усі яблука, ми перейдемо знову до нашої вітальні, тому що зараз будемо говорити про те, як правильно лікувати кашель. Залишайтеся з нами у нас, як вдома. Наш недільний сніданок триває, і ми знову у нашій гостині, тому що нас чекають недільні поради. Отже, сьогодні, як ми анонсували, ми говоримо з лікарем про кашель. Нам вже тут діти показували, як вони кашляють. Так, Даніла, ну ще раз покажи, як ти вмієш кашляти. О, так кашляє, так? І Соня буде кашляти? Ану. От так і Соня вміє кашляти. Отже, Михайло Васильович, скажіть, будь ласка, доброго ранку вам. Скажите, пожалуйста, что такое кашель взагалі? Кашель – это на самом деле для нас, врачей, это симптом. А на самом деле это эволюционно сложившаяся защитная реакция эпителия дыхательных путей, то есть слизистых оболочек, на присутствие на них какого-либо инородного тела веществ. Соответственно, у детей чаще всего это слизь, это аллергены, это инфекционные агенты.
Соответственно, лечить кашель несколько неправильно. Надо лечить заболевание, которое сопровождается таким симптомом, как кашель. Вот. Исходя из перечисленных мной веществ, которые вызывают у нас кашель, мы формируем три группы основных кашля. Аллергический кашель, инфекционный кашель и кашель, связанный с часто заболеванием верхних дыхательных путей. Как ни странно, у детей заболевание носа — это практически половина всех случаев кашля, которые мы видим. Соответственно, когда мы вылечим причину, кашель пройдет. Подавлять в данном случае кашель как симптом, просто подавлять его, это неэффективно, неразумно, у детей запрещается. Які види кашлю бувають? Взагалі, можна от спитати в мам. Мама, які види кашлю ви знаєте? Сухий. І мокрий. І вологий кашель. Це правильно? Такая народная классификация, которую врачи активно очень используют. И часто врач задает маме вопрос, какой кашель у ребенка. Исходя из этого, мы часто, во-первых, в диагностическом плане это важно. Во-вторых, мы несколько формируем тактику лечения ребенка, исходя из того, что преобладает. Сухой кашель, влажный кашель. Очень важно знать, какой кашель по времени суток. Утренний. Бывает, ребенок утром покашлял и днем не кашляет. Ночной кашель, ночной приступообразный кашель, дневной преимущественно кашель. То есть для нас, для врачей, это все важно. А чи можна вилікувати кашель завдяки народним методам, як мед, малина, чай з малини, настойки якісь? Смотрите, если мы говорим о кашле, который сопровождает у нас обычную респираторную вирусную инфекцию, то есть, скажем так, это не симптом какого-либо серьезного заболевания, это первые дни заболевания, мы явно видим, что у ребенка вирусная инфекция, у него есть насморк, у него есть небольшое повышение температуры, у него есть, скажем так, общие симптомы, такие как несколько сниженный аппетит, в данном случае эти средства довольно будут эффективны. Они эффективны за счет обильного питья, то есть, когда мед, мы обильно поим ребенка. Малина нам помогает, скажем так, ребенку снизить несколько температуру, воспалительный процесс. А коли лікарі вже рекомендують застосовувати антибіотики? Що це за види кашлю? Коли у вас вже такий червоний сигнал, що це потрібно? Скажем так, антибіотики нужны лишь в нескольких случаях. Когда у нас имеет место действительно подтвержденная бактериальная инфекция, как мы ее можем подтвердить? Это общий анализ крови или по критериям таким, как у ребенка температура более 3 дней, она имеет тенденцию к нарастанию, имеют место симптомы интоксикации, то есть ребенок вялый, плохо кушает, скажем так, не играется, как обычно он это делает. В данных случаях, конечно, может потребоваться антибактериальная терапия только по назначению врача, в случае, если действительно в этом есть абсолютная необходимость. Потреба. Дякую вам. А мы зараз переходимо на нашу кухню. У наступному, а з нашим лікарем ще не прощаємося, тому що пізніше ми зустрінемося і поговоримо про те, як лікувати кашель і що для цього потрібно робити. Залишайтеся з нами, у нас як вдома. А ми знову з нашою командою дружньою на кухні. І що ми робимо далі, Аліса Іванівна? Отже, інгредієнти ми вже всі підготували, тепер ми їх будемо змішувати. І я знову ж таки буду просити допомогу у Ксюші. Ксеня, беріть, будь ласка, миску з перетертим сиром. Вливайте туди яйце наше взбите. Так, і на одну порцію яблука йде 1 столова ложка цукру. Так, да, все вливайте. Маша, можна вас запросити, щоб ви насипали цукор нам? Підійдіть, будь ласка, до нас. Ви можете рахувати? Будь ласка. Ну, всі можуть рахувати. Ми, напевно, можемо порахувати голос. Так? А ну, давайте рахувати. 8 столових ложок сипаємо цукру, щоб наші яблука були смачні, солоденькі. Ой, молодці, дітки. А ну голосніше. 5, 6, 7 і фінал.
8. Молодці, все вийшло. Так, ви, звичайно, можете класти цукру трохи менше за своїм бажанням. І слідуючий інгредієнт ми будемо надавати родзинки. Дані, будь ласка, всипайте нам родзинки. Всипайте. Всипайте. Я вам просто допоможу. Так, всипаємо всі родзиночки у нас, так? І далі курага у нас іде ще, пропоную... Дуже корисний інгредієнт, так? Інгредієнт, так, він вже майже тільки що потрібний. Так, висипаємо всі, Анечка, будь ласка, Анечка. Аня, бери ложечку, ложка, так, і нижче, так, насипайте. Потрібнені вже, курага підготовлена. І ще я вам хочу рекомендувати до страв сиру дуже корисно додавати ваніль як ароматизатор. Невелику кількість, вона там йде за рецептурою. 0,01 міліграм. Це саме і ванілін, не цукор ванілін. Це, да, ванілін саме. І додаємо на цей 1 міліграм на кончики так ножа або ложки невелику кількість, тому що велика кількість буде нам страву тільки погіршувати смакові властивості, буде гіркота. Так, Ксеня, будь ласка, беріть вінчик, наші інгредієнти всі перемішуйте до однорідного ви стану. Ви розпочинайте, всі так, дітки дивляться. Уважно, наш сир, бо вона маса така вже утрамбувалася, і тепер ви можете рівномірно все перемішати. А сир який краще брати? Жирний чи не жирний? Знову ж таки, сир можна брати знежирений, так, або напівжирний. Чому? Бо для запікання в наші страви можна використовувати саме ці сири. Жирний сир рекомендується споживати в натуральному стані, як натуральний десерт або страву. Там сир зі сметаною, з фруктами, саме таким чином, бо він дуже поживний. Так. Ксеня, передай іншому помішати. Уважненько, так, помішайте. Я хочу вам показати, що яблука можна ще зробити, щоб вони більш були такі гарненькі. Це карбування, спосіб такий називається. Бічну потримайте, сторону, щоб було видно. Будь ласка, так. Да. Покарбувати бічні сторони можна діткам намалювати у вигляді сонечка. Дітки це полюбляють робити. Це спеціальний такий ніж, я зараз покажу вам. Отакий у вигляді такої волни, хвилі, так? Берете, просто притискуєте до скоринки і робимо такі хвилясті лінії на різні, там уже за бажанням кожної господині або діток. Він не гострий, тому діток можна не можна попробувати. Да, можна не переживати. Анечка, ви будете? Давай, Анечка, бери ніж. Яблучко тримаємо і отако проколюємо. Давай разом отак почнемо. Отак, бачиш, проколюєш зверху. Це ніж. І починаєш отак вести донизу. Сильно. Треба їсти кашу добре. І добре їсти, бачиш, щоб яблучко так зробити. Набираємо масу ложкою, так, невелику кількість, підносимо до нашого яблучка і за допомогою іншої ложечки отако, якби притискуємо, щоб у нас маса стала рівненька, так, і заповнила все наше яблучко, поверхню яблучка. Можна зборкою наповнювати? Можна, так, воно під час запікання, воно ще трошечки стане такою більш рівною масою. Яблука запікаються при температурі 200-220 градусів. Час це буде залежить від ваших яблук. Чому? Бо є різні сорти стиглості, так, вони є ранні сорти. Таке твердувати. Так, яблуко, то скільки? То буде приблизно 10 хвилин, 10-15 хвилин. Отже, наша страва вже готова, ми можемо її відправляти на запікання.
ставимо наші страви. Так, ставимо, виставляємо температуру 210 градусів приблизно і час 15 хвилин. Тож чекаємо. Дякую вам за роботу, діти. Ну, а поки наші яблука печуться, ми знову переходимо до вітальні. Залишайтеся з нами, у нас як вдома. А поки наші яблука печуться, ми з вами знову у нашій вітальні говоримо про те, як лікувати кашель. Залишайтеся з нами, дізнайтесь багато цікавого. Отже, пане лікарю, ми говорили про те, що таке кашель, який він буває, тепер прийшли до того, як його лікувати, які процедури застосовуються, що для цього робиться, супроводжуючи лікування кашлю, симптоми. Найбільш ефективним средством доставки лікарственного вещества в дихательные пути у нас ингаляция. Соответственно, у нас есть несколько видов ингаляционной терапии, несколько видов ингаляторов, и на данный момент мы отдаем предпочтение ингаляционной терапии. Это снижает лекарственную нагрузку на ребенка, это позволяет избежать назначения нескольких препаратов сразу и довольно эффективно. Мы у детей младшего возраста несколько не рекомендуем такие ингаляции ввиду опасности. Горячая вода, дыхательные пути, ожоги – это все бывает. То есть способ наших бабусь над кастрюлей с рушником так закутываемся и дыхаем? У детей старше 10 лет – пожалуйста. У детей младшего возраста сейчас у нас прекрасные есть ингаляторы двух типов – ультразвуковые и небулайзеры, компрессорные. Вот, они прекрасно работают и не требуют никаких опасных процедур с кастрюльками, с картошкой. Скажите, пожалуйста, чем лучше заправлять ингалятор? Если это ингалятор компрессорный или ультразвуковой, то есть один из двух промышленного производства, обязательно надо помнить, заправлять туда можно только то, на чем написано для ингаляции. А если уже сильный кашель, чем можно дитину прогревать, растирать мехами, какими-то смазями? Если сильный кашель, мы опять же идем к врачу. У детей до 3 лет мы не рекомендуем растирание никакими сильно пахнущими веществами, такими, как мы привыкли, которые содержат бальзамы, которые содержат эвкалиптовые масла, то есть те вещества, которые своим запахом у детей до 3 лет могут спровоцировать спазм дыхательных путей. Это иногда приведет только к усугублению ситуации. А скажите, пожалуйста, еще растирать, так, если уже дозволяется растирать, то в каких местах лучше? Вот, может, покажете нам на Данилові, хотя бы вот так рукой, в какую область растирать лучше, чтобы кашель минул? Скажем так, само по себе растирание больше несет эффект массажа. То есть, с чем мы растираем, не суть важно. Важно сам эффект вот такого вот... А давай ты Данилку, а ну вставай. Сам эффект стимуляции вот, дыхательных путей, он несет уже лечебный эффект. Так же и тут. А повернись вот. Теперь, чтобы показала я. Вот, это массажные движения. Также мы рекомендуем дренажный массаж. Будем делать массаж? Да? Ну давай. Ребенок просто, не бойся, ложится к вам. Вот так, ложись, не бойся. Ложись. На коленки. Ложись, вот так. Так можно вот. Даже мультик давать, а мы ему да. Будем, так? И вот так вот легенькими движениями. Вот так ему делаем. Можно вот так вот. Такими, знаете, они вибрационный массаж называем. И очень хорошо у детей, особенно когда влажный кашель, когда мокроты много, ребенок ее сам забывает откашливать. Ну вот так вот, то есть это несет больше механическое воздействие, чем мы там что-то ему втираем в кожу. Потому что на самом деле то, что мы втираем в кожу, мало как проникает. Поэтому вот такие процедуры особенно эффективны. Особенно перед сном, чтобы ребенка там ничего не заставило. Мы удаляем, в принципе, причину кашля. Слизь из дыхательных путей. И наостанок, протягом якого часу виліковується такий симптом, як кашель, якщо все робити правильно? Смотрите, кашель, как сопровождающий вирусную инфекцию респираторную, может длиться 7-10 дней. Если он требует лечения, мы уже говорили эти ситуации, соответственно, мы обращаемся к доктору, и курс лечения подразумевает
если кашель сохраняется больше 70 дней, если у ребенка уже ушли явления респираторной инфекции верхних дыхательных путей, а кашель сохраняется, кашель усугубляется, температура сохраняется, снижается аппетит, интоксикация, ребенок перестает или прибавлять весе, или начинает даже иногда снижать массу тела, тут обязательно обращение к врачу. Никаких народных средств в данном случае порекомендовать нельзя. Дякуємо вам, мамам, за питання, вам за надану інформацію. Я сподіваюся, що ви будете частим гостем в нашій студії, тому що дітей в нас багато, питань багато, і лікувати іноді потрібно не тільки кашель. А взагалі-то хочеться побажати, щоб всі наші дітки були завжди здорові. Зараз я пропоную вам разом переглянути нашу наступну рубрику «Недільний майстер-клас». І з неї ви дізнаєтеся, чим можна зайнятися з дитиною вдома, щоб з користю і цікаво. Залишайтеся з нами у нас, як вдома. Малята, скажіть мені, будь ласка, як ви з батьками любите відпочивати? Ми з батьками любимо відпочивати у бабусі. Так, Яричок, а ти? Я люблю відпочивати. Куди ви з батьками полюбляєте ходити у вихідні? До цирку. В цирк. А ти, Дарінка? На ролик дрою. Так. Малята, ви знаєте, що я теж дуже-дуже полюбляю ходити в цирк. А скажіть мені, будь ласка, кого можна в цирку побачити? Гімнастка. Так, Дарінка. В цирку можна побачити силачів. Так. Фокусників. Фокусники можна побачити. Так. Акробатів, так. А скажіть мені, будь ласка, хто у цирку найвеселіший? Клоун. Клоун. Молодці, малята. Подивіться, будь ласка, до нас сьогодні завітав клоун. У вас на столах лежить папір з зображенням клоуна. Скажіть, будь ласка, що ж в ньому не вистачає? Чого не вистачає на малюнку? Подивіться на зразок, подивіться на малюночок. Чого не вистачає? Яричок, тобі видно? Волосечка, а ще чого? Бант. Подивіться на зразок, який в нього гарний бант, так? Тож сьогодні ми з вами спробуємо його розвеселити і прикрасити. А працювати ми будемо за допомогою наших долонів і фарби. Скажи мені, будь ласка, Даринка, якого кольору фарби лежать на столі? Жовтий і ще? Синій кольор. Тож сьогодні ми з вами будемо прикрашати нашого клоуна. А як ми будемо це робити, я вам зараз покажу. Скажіть мені, будь ласка, Даринка, якого кольору волосечко у клоуна? Жовтого. Тож спочатку беремо долоньку, я показую долоньку, вмочуємо в жовту фарбу і щільно притискаємо на голову нашому клоуну, і ось таким чином у нас утвориться волосечко клоуна. Але притискати ось так щільно потрібно, зрозуміли, до паперу. І бант ми зробимо за допомогою синьої фарби. Теж мочуємо долоньку і ось так прикладаємо до паперу, і в нас отримається гарний синій бант. А для того, щоб наші пальчики і долоньки правильно працювали, ми з ними пограємо. Пограємо? Так. Тож давайте приготуємо наші долоньки і пальчики. Цей ось пальчик мій татусь, цей ось пальчик мій дідусь, цей ось пальчик моя мама, цей ось пальчик моя баба, цей ось пальчик я. От і вся моя сім'я. Молодці, малята. А тепер давайте закотимо рукавчики і почнемо працювати.
Давайте ми нашому клоуну дамо ім'я. Я назвала клоун Ромашка. А ти, Ярик? Рома. Рома. У Ярика клоун Рома. У мене клоун Ромашка. А у Даринки? Мого клоуна звуть Богдан. Богдан. А у Даринки клоун Богданчик. Ось такими чудовими і веселими картинами ви завжди можете прикрасити свою кімнату. Ну, а ми знову на нашій кухні, і якби ви чули, як тут смачно вже пахне, Аліса Іванівна, скільки нам ще залишилося цю смакоту чекати? Вже захлинаюся. Смакота наша вже майже готова, ще й залишилось рівномірно, щоб ми поглянули. Рівномірно за пектися, ви бачите, да, вже на деякі. Так, ще декілька хвилин, 2-3 хвилини ще треба почекати. Так. А якого кольору? Такого майже вони кольору і будуть, так, наші яблучка? Так, вони яблучка? Не змінюють кольор, нам треба поверхня, щоб була більш така рум'яненька. Скоро прикрасимо і спробуємо обов'язково. Ну, а поки наші яблука допікаються, я пропоную нашим глядачам і малюкам подивитися мультфільм. Маленький хлопчик не вмивався, прибирати не любив, і в своїй кімнаті безлад цілковитий він зробив. Одного дня через вікно брудне страховисько війшло. Стало в домі проживати, сміття повсюди розкидати. І хто такий? Іди на звідси. І не брудні кімнати. Ха-ха, ти що, малий? Ти ж, як і я, не любиш прибирати. А хлопчик взяв і все прибрав, умився, причесався. Брудне страховисько злякалось, швидко з будиночка забралось. З тих пір під вікнами літає, брудне житло собі шукає. Тож треба, діти, пам'ятати, батькам потрібно помагати, у домі завжди прибирати, щоби брудних страшків прогнати. Ну, а ми у нашій вітальні, і сьогодні в нас серед нас не тільки мамина помічниця, а ще й талановита дівчинка Марія Стоянова. Маша, скажи, будь ласка, звідки ти до нас приїхала? Я приїхала до вас з села Полігон. Села Полігон. Ти давно займаєшся співами? Так, я займаюся співами вже 5 років. Нічого собі, скільки ж тобі років? Мені 11 років. Так, ти вже доросла, помічниця, вдома в мамі допомагаєш? Так, як і я. Так? А скажи, будь ласка, які пісні тобі найбільше подобається співати? Мені подобається найбільше співати пісні про маму. Про маму. А в конкурсах ти брала вже участь? Так. Що за конкурси? Районні і обласні. Вдавалося перемагати? Так. Ми дуже раді за тебе. А скажи, будь ласка, та пісня, яку ти заспіваєш нам сьогодні, що це за пісня? Це пісня про мамині долоні. Про мамині долоні, так? А які мамині долоні? Ну, вони, як і у всіх мам, ніжні і ласкаві. Ніжні, теплі, ласкаві. Скажи, де ти цю пісню знайшла? Де ти її взяла? Цю пісню мені написав мій керівник в загальноосвітній школі села Полігон Анна Олійникова. Ага, і ваш керівник, вона сама вам пісні пише?
Ну, більшість пісень вона пише сама, але є інші пісні. А сьогодні ти нам заспіваєш саме ту пісню, що вона написала для тебе, так? Так. Ну що, послухаємо? Діти, послухаємо? Да. Як воно, коли донька співає таку пісню? Дуже розчулена. Зараз ми знову опинимося на нашій кухні. Будемо прикрашати готову страву. Залишайтеся з нами, у нас як вдома. Дітки, ви полюбляєте солоденьке? Так. Да. Смачненьке? Так. Да? Ми зараз з вами допікаємо наші яблучка і будемо прикрашати їх кремом. Ви любите крем? Так. Да. Так, він смачний, солодкий. І зараз я нашим всім мамам рекомендую, нашим телеглядачам, подивіться на оцей крем. Він вже є готовий, це рослинний крем на рослинній основі. Просто треба його взбити до певного стану. І я зараз вам його покажу. Відкриваємо, наливаємо необхідну кількість. І можна прикрашати торти, тістечка, десерти, страви свої солодкі і пригощати своїх гостей, дітей і, звичайно, рідних. Закриваємо, встановлюємо
Слідуючий момент, включаємо міксер, перевіряємо на холостому ході. І далі ми його включаємо і збиваємо крем, поступово збільшуючи. Швидкість, так? Подивіться, так? Маса наша збільшується в об'ємі. Стає така більш пухка. Як сніг. Як сніг, так? А ще вона солодка і смачна дуже. Так, під час збивання ми можемо додати ще солодкуватості, додати декілька ложок цукрової пудри. Крем буде ще більш такий стійкий і солодкий. Це за бажанням вже. Ой, так як наші діти сказали, що вони люблять солодке, то я їм додаю ще його солодкості до цього крему. Дивіться, бачите, крем вже починає малюватися, на поверхні малюнок з'являється. Він вже майже готовий. Но йому ще треба добити його, щоб вона була стійка, пухка маса. Щоб ми потім з ним могли працювати далі. Квіточки, будемо прикрашати так, з вами? Так. Так, дивіться, ми крем вже вбився. Він вже малюється. Гарний? Так. Так, збиваємо до пухкої, стійкої маси. Бачите, як він збирається шапочкою на середині? Так, виключаємо наш міксер. І будемо з вами вже витягати наші готові яблучка. Обережно, будь ласка, бо у нас піч гаряча, тому дуже будьте обережні. Гляньте, погляньте на наші яблучки, які ми з вами приготували. Ми з вами молодці, так? Так, обережненько, так. Да. Подивіться, вже поверхня майже рівномірно вже запечена. Так, і трошечки вони декілька хвилин охолонуть. А я вам пропоную поки що помалювати, задекорувати посуд для наших матусь. Я вам зараз покажу, а ви потім будете повторювати кожне на своїй тарілці, добре? І так, соуси. Справа в тому, що яблука запечені. Подаються на тарілках і поливаються підливами солодкими або соусами. Соус можна зробити в домашніх умовах, це звичайне варення, повидло перетерти крізь сито, і у нас повинна бути така однорідна маса, рівномірна. Наноситься малюночок. Дітки, уважно подивіться, як наноситься зараз малюнок. Отакими лініями малюємо в один бік і в інший такий. Як на перехрестячка таке, бачите? Зможете зробити? Да. Будь ласка, давайте ми почнемо з Ксенії. Малюйте, да, якщо треба, ще можна його занурити, щоб приготувати хвилясту лінію таку. Сильно товсту не робіть, вони повинні бути однакові, щоб одна на одну була схожа. Ви любите малювати взагалі? Да. Картини. Картини? Дуже добре, а з чим картини? Данилко, малюй своїй матусі тепер на тарілці. Трошки можна більше соусу накладати, бо ви ж будете з ним зараз їсти яблучко. Так, молодець, Данило. Теж лінії рівні. Далі. То у нас Маша. Маша у нас гарно співає, так? Да? Ще й подивимося зараз, як вона малює. Вам сподобалось, як Маша співала, дітки? Так. Да. Тепер, якщо ви вже готові, посуд приготували, тоді будемо з вами викладати наші вже запечені яблучка. Перекладаємо на посуд підготовлений наші запечені яблучка. Ксюш, ти мені будеш допомагати, да? Обережно, дітки, дивіться. Дивіться, які гарні малюнки у вас тепер на яблучках. У кожного, так? Сонечка, я сама візьму. Так, допоможемо тобі. Дивіться, обережно, щоб яблучка не похилилося. Давайте. Так, і Соня, давайте покладемо яблучко, так? Дивіться, які ми молодці з вами. Слідуючий момент, я вам хочу
пропонувати. Це йде слідуче подавання, прикрашання нашого десерту. Це беремо кондитерський мішочок з металевою трубочкою і будемо наповнювати кремом. Загортаємо отакої на руку цей кондитерський мішечок, бачите? Беремо ложку або лопатку можна. Ну, ладно, Ксюня нам дала вже ложку, то ми набираємо крем. Дивіться, занурюючи його тако, бачите, притискуємо, щоб він у нас не випадав. І були у нас чисті, гарні руки. У кухарів і кондитерів завжди повинні бути ручки чисті, щоб страва виглядала гарно, охайно. І, звичайно, смачно, щоб було, так? Загортаємо мішочок. Крем наш заховали. І тепер будемо виконувати такі дії, рухи. Відсаджувати квіточку. Дивіться, да, зараз я вам покажу, а ви потім будете повторювати зі мною, добре? Поставили, не спішіть. Так, все, перестали давити і підняли. Притискуємо, ставимо і нажимаємо. Дивіться, яка квіточка. Ой, яка квіточка гарненька. Так, Данило, давайте тепер притискуємо і давимо на мішечок. Отримуємо таку квіточку гарненьку, так? Слідуче, давайте, у нас Марійка. Величенько, да, таку квіточку зробимо? Так, і Соня буде прикрашати тарілку у нас гарно з квіточками, так? Сонечко, ну прибери трошки ручку. Давай я допоможу, да, зроблю тобі більш таку гарну квіточку. Ой, які квіти гарні дітки зробили у нас. Тепер, щоб ще ці квітки були гарненькі, я вам хочу запропонувати взяти кожному з нашу курагу ми з вами додавали до яблучка. І ними же можна курагою прикрашати ще зверху. Беріть по шматочку кураги, дивіться, як я зроблю. І поставте отак от у середину вашої квіточки, щоб була така гарненька серединка, добре? І слідуючий момент у нас ще, це є, звичайно, до кожного квіточки треба покласти ще зелень. Зелень, ну зелень у нас іде в десертах, це звичайні зелені листочки м'яти. Вона дуже запашна, так, розгортаємо листочки і вставляємо до нашої квіточки. Таким чином можна подавати вдома десерти. У нас є такі ще посипки, ви можете ще взяти різнокольорові посипочки і отако поприсипати ваші хвилясті лінії і прикрасити ще більше ваш малюночок. І будуть такі, знаєте, стрічки різнокольорові і цвітні. Бачите, які у нас є стрічки? Дивіться, у нас ще є тут зірочки, такі палички і горошки. Хто буде що вибирати, так? І ти будеш вибирати? Добре, зараз нам Ксюша прийде, тобі допоможе, добре? Так, потрошечки, давайте будемо так потрушувати, бачите? Боже, які зірочки гарненькі, так? Різнокольорові. Ой. Так. Поступово, да, треба сипати, отако притрушуючи. Отако похлопуючи, треба бачити, що воно так рівномірно, бачите, сипалось. Небагато. Багато теж не можна сипати, бо можемо з вами спортити вашу страву. Соня, будь ласка, да, біж, да, бідіть. Сонечки, допоможіть, будь ласка, да. Ось, подивіться, які ми з вами страви приготували, десерт, так? Тепер можемо запрошувати наших матусь у гості до нас на кухню і пригощати своїх любимих, так? А поки для наших матусь гріється чай або кава, я пропоную нашим глядачам подивитися, куди ви зможете піти усією сім'єю розважитись сьогодні у недільний вихідний. Десятого квітня об 11 та о 12.00 в Ляльковому театрі на ваших малюків чекає вистава «Курочка Ряба». У ваших дітей є можливість побачити улюблених книжкових героїв. У дитячому містечку «Казка» 10 квітня об 11.00 театральна програма «Ранкова зарядка для малюків». О 12.00 творчий конкурс «Малюємо на асфальті крейдою». О 15.00 спортивна ігрова програма. О 16.00 розважальна програма для дітей. Краєзнавчий музей запрошує батьків з дітьми від 6 до 12 років на інтерактивну програму «Мамо, тато, я – музейна сім'я». Приходьте у будь-який час. 10 квітня – завершальний день цієї програми.
Отже, такою дружною компанією ми сьогодні з вами приготували корисну та смачну страву – яблуки, запечені сиром. Давайте згадаємо, що ми для цього використовували. Для нашого сніданку нам потрібні яблука, кожне по 100 грамів вагою, 8 штук, сир – 480 грамів, яйце – 2 штуки, родзинки – 100 грамів, цукор – 2 столових ложки. Крем-кондитерський, джем або сироп. Діти, вам сподобалося готувати? Так! Сподобалося. А що вам найбільше сьогодні сподобалося? Даня? Декорувати тарілки. Декорувати тарілки? Тепер ви вдома мамам також будете готувати сніданки на таких гарних тарілках. Ну, а нам вже час прощатися. Сподіваємося, що сніданок у вас буде сьогодні смачним, так само, як у нас. І в вашій оселі оселиться затишок. Хай я повторюю односкладні слова, але дуже хочеться вам побажати тепла, затишку, любові. Залишайтеся з нами у нас, як вдома.